Потужний снігопад накрив Свердловську область Росії. Такого хуртовинного колапсу не було на Уралі вже 20 років. Без світла залишилося понад 74 тисячі людей. Зупинились потяги та електрички. В деяких містах також через заметіль не ходить громадський транспорт. Фури та легкові авто застрягли на автошляхах у довжелезних заторах. На траси та на будинки під важким снігом попадали дерева. Тепер ще й на Кубані оголосили штормове попередження. Страждають різні області РФ. Про все це докладно розкажу вам я, Ангеліна Швець. Усім привіт! Ви дивитесь «Фабрику новин», тож мерщій натисніть лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Ми починаємо. Сильний снігопад накрив Єкатеринбург та довколишні міста. Через хуртовини в уральській столиці сніг товстим шаром покрив вже зелені газони. За даними обласної Державтоінспекції, на деяких ділянках у регіоні траси засипані снігом заввишки понад 10 сантиметрів. Складна ситуація на дорогах, які замітає дедалі сильніше. На трасі Перм-Єкатеринбург автомобілі замело, все стоїть у заторах. Подивіться та послухайте, як все коментують заручники травневої заметілі. Тобто вже сугроби такі хороші. Ми до сих пор пробки в ревді стоїмо. Поприліпали машини, піднятися не можуть. Зелений загорівся, вон там сповний. Там на підйомах машини піднятися не можуть. Це на Пермь. Это на Екатеринбург. Снега навалило пол, колено, связь плохая. Водії на трасі скаржаться на те, що сніг не розчищають. Зазначають, що у деяких автомобілях вже закінчується пальне. Хоча на 320-му кілометрі траси Перм-Єкатеринбург співробітники російських МНС розгорнули пункт обігріву для допомоги автомобілістам. Свердловська Державтоінспекція закликає відмовитись від поїздок на машинах. Через ожеледицю та сніг на дорогах водії потрапляють у ДТП. У районі Сесерці на трасі через ожеледицю розвернуло фуру. Гляньте. За 12 годин в області випала половина від місячної норми опадів – понад 30 мм. Найбільше снігом накрило місто Ревду. Там на вулиці Горького велика ялинка впала на п'ятиповерхівку та зачепила балкони. У кількох квартирах розбите скло. Також у місті перестав працювати громадський транспорт. Посадовці регіону оголосили режим надзвичайної ситуації, а енергетики, комунальники та надзвичайники Росії намагаються подолати наслідки стихії. Зауважте, навіть за такої негоди наліпили Z на снігоприбиральну техніку. Через снігопад в регіоні масово затримуються потяги. Залізничні шляхи блокують дерева, що впали, і обриви проводів. В області затримуються щонайменше 10 поїздів, з них 6 – далекого прямування. Зупинилися приміські електрички. Загалом у регіоні проблеми зі зв'язком, логістикою та електрикою. Міненерго повідомило, що без світла залишилося 4 округи області, а це більше як 74 тисячі людей. Електропостачання відсутнє щонайменше у 24 населених пунктах. У деяких селах та поселеннях також призупинено водопостачання та подачу опалення, повідомляє прокуратура. У Росеті Урал повідомляють, що руйнування енергооб'єктів через негоду найсерйозніші за останні 20 років. Пропоную подивитися ще більше відео, що там відбувається. Та от травневий сніг не став на заваді любителям сабсерфінгу та байкерів в Єкатеринбургу. Любителі мотоциклів відкрили сезон попри хуртовину, а спортсмени влаштували так званий сніговий заплив річкою Ісеть. Ось як це було, дивіться. Такий екшен мені чуток ще не перевернуло. Ось така красота. Красота ж неописуема. А також жителі Урану продовжують викладати у мережу свої варіанти весняних сніговиків та травневих шашликів. Та це ще не все. На Кубані через сильні заморозки оголосили штормове попередження. Синоптики попереджали, що вранці сьогодні, а також в понеділок 6 травня, стовпчики термометрів показуватимуть мінусову температуру у північній половині та передгірських районах Краснодарського краю.
Зазначається, що у зв'язку із заморозками підвищується ризик пошкодження та загибелі сільськогосподарських культур. Тож фахівці рекомендують захистити рослини. Ще інформаційний центр уряду Тюменської області повідомляє, що за останні 12 годин у Тюмені випало понад 22 міліметри опадів у вигляді мокрого снігу, а це половина місячної норми. Глава Тюмені Руслан Кухарук написав у своєму телеграм-каналі, що за попередніми даними у деяких районах зафіксовано понад 30 відключень електрики. Під вагою мокрого снігу падають дерева та гілки. Тим часом в області збільшилась кількість підтоплень внаслідок повені. За даними МНС Росії, у 47 населених пунктах краю затоплено 384 житлові та 523 дачні будинки, а ще 34 ділянки автомобільних доріг. Із зони повені евакуйовано понад 6,5 тисяч мешканців. Рівень води в річці Ішим у районі сіл Ілінка та Абацьке та міста Ішим повільно знижується. Та у Вікулівському районі навпаки вода прибуває. На території 5 сіл укріплюються захисні лінії. Вікуловський район, дорога Чебоклея, озеро Чаша. Вода прийшла, вчора не було. Сьогодні, смотрите, що твориться. Траса закрилась. Все затопило. Сплошним потоком шпарит. Все, Нововяткино, Балаганы, Чуртан. То есть Абатское направление от Викулова отрезано. Нагадаю, ще 8 квітня в низці регіонів Росії запроваджено режим надзвичайної ситуації через паводок. Зараз у Курганській, Оренбурзькій та Омській областях РФ вода поступово відступає. Та тепер екологи б'ють на сполох. Кажуть, що паводок, який спровокував руйнування в різних регіонах на Південному Уралі, міг торкнутися ряду небезпечних об'єктів. Фахівці вказують, зокрема, на затоплені старі уранові родовища у Курганській області та південний шлаковідвал у Новотроїцьку Оренбурзької області. Небезпечні речовини, упевнені представники екоорганізації, можуть спровокувати спалах онкологічних та інших захворювань серед місцевого населення. Тим часом російська влада та держструктури заперечують катастрофічні наслідки повені, звинувачуючи екологів і у дезінформації. За даними аналітиків Deep State, ворог окупував Архангельське та Котлярівку. Також армія Росії вийшла на адміністративні межі Очеретиного та просунулась в бік Новопокровського, Уманського, Первомайського та у Красногорівці. Свій триколор ворог підняв над одним із багатоквартирних будинків села Архангельське. У Deep State публікують карту та фото. Зокрема, кадри ударів по окупантах, яких завдали наші захисники вчора по обіді у посадках східніше населеного пункту. За даними Deep State, на фронті станом на кінець доби 4 травня на Біломосковському, Сіверському та Білгородському відтинках тривають обстріли наших прикордонників. Також пишуть, цитую, ворог проводить штурмові дії в Кислівці та Котлярівці на Старобільському відтинку. Як результат, Котлярівка окупована противником. Тривають зіткнення східніше Тернів та у Серебрянському лісництві. Сили оборони відновили контроль над частиною позицій в сірій зоні. Кінець цитати. Нині на Бахмутському напрямку путінська армія атакує Часів Яр з боку Богданівки та продовжує штурмові дії в Іванівському та північніше Кліщіївки. Суттєвих змін не зафіксовано, зазначають військові аналітики. Так от, на Авдіївському напрямку ЗСУ повністю відступили з першої лінії оборони. А в США зробили заяву, яку ЗМІ назвала найчіткішим планом Байдена щодо України. Видання Financial Times опублікувало заяву радника президента США з національної безпеки Джейка Саллівана. Він зазначає, що, цитую, завдяки новій підтримці від Вашингтона Київ зможе утримувати позиції впродовж 2024 року і стримувати російський наступ. Україна має намір просунутися вперед і відновити контроль над територіями, відібраними в неї Росією. Проте очікуваним є також російський прогрес найближчим часом, тому що не можна просто натиснути на кнопку і змінити ситуацію. Кінець цитати. Тож Білий Дім прогнозує, що найближчим часом
Ще вистачатиме поганих новин. Але у Байдена наголосили, що у 2024 році Україні вдасться втримати всі свої території, а на початку 2025 року буде контрнаступ. Нині на Запорізькому відтинку тривають бої на Роботиному та східніше села. Поки за даними Deep State, важко зрозуміти точну обстановку в тому районі, бо все дуже динамічно. Ба більше, росіяни пішли в атаку на Роботине на мотоциклах. Їх зупинили українські дрони. Ось так українські воїни розгромили байкерів 70-го монострілецького полку. А це вже відео з-під урожайного. Українському танку доводиться відбивати переважаючі сили противника. Один танк і дві БМП з піхотою. Цього разу усе завершилося вдало для ЗСУ. Бійці 58-ї бригади продемонстрували вражаючу відсіч. А це вже лівий берег Херсонщини. Нашим морпіхам тут вдалося розширити плацдарм в районі Кринок. Російські військові пропагандисти пишуть про зрадника, який розстріляв 6 військових на фронті, публікують фото цього чоловіка і стверджують, що це російський військовослужбовець, який відкрив дружній вогонь та розстріляв 6 військових із 70-ї монострілецької дивізії ЗС РФ. У його прицілі опинилися командири з управління артилерійського дивізіону, після чого він наче зник десь у районі Олександрівки. А в Криму, ймовірно, за весь цей час війни вперше знищили іскандери українськими ракетами «Грім». Принаймні, на такий анонс натякають наші військові. А ще вчора бійці 110-ї окремої механізованої бригади, які щойно повернулися на фронт, одразу збили російський штурмовик Су-25 на Донеччині. Про це президент України Володимир Зеленський зазначив у вечірньому зверненні. Російські окупанти запустили по наших містах 24 шахеди. Силами та засобами протиповітряної оборони Україна 23 ударних дрони змогла знищити. О 22.13 у Сумах пролунав потужний вибух. Перед цим повітряні сили заявили про загрозу балістичного озброєння зі Сходу. Ще ворожі війська завдали удар по одному з населених пунктів Шосткинського району. Там виникли масштабні пожежі у житловому секторі та на цивільному об'єкті. Рятувальники ліквідували загорання. За попередніми даними, постраждалих було двоє. За даними Генштабу, ворог атакував 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. Учора ввечері по Харкову росіяни влучили в промислове підприємство. За даними міського голови Ігоря Терехова, на місці влучань зайнялась масштабна пожежа. Путінська армія гатила по місту керованими авіабомбами. Смотри, одевай этот мир.
На місце влучання прибули рятувальники, вони гасили полум'я. Площа загорання сягла 4000 квадратних метрів. Також оперативно ліквідували наслідки ворожої атаки. Відомо, що постраждали 6 людей. У них сильні опіки та різного роду поранення. Усі вони – працівники підприємства. Жінки 39, 36, 21 та 18 років та двоє 21-річних чоловіків. Одна із кабів, які росіяни пустили на Харків, впала випадково на Бєлгород. Стався вибух. Є загиблі. Ушкодження виявлено у 30 приватних житлових будинках. Губернатор Гладков назвав це надзвичайною подією. Прошу подивитись. В домі нету нікого. Сказали, що нікого нет. Уночі ударними БПЛА вороги продовжили атакувати Харківщину. У місті опівночі влучили у приватний сектор. У гаражах згоріло щонайменше одне авто. Ще у щонайменше трьох приватних будинках вибиті вікна та потрощені дахи. П'ятеро людей, серед яких одна дитина, зазнали поранень, повідомила прес-служба ДСНС України. Гатили ворожбити також по Дніпру. Уламки шахедів вразили об'єкти інфраструктури. Місцеві пабліки повідомили про загорання одразу у двох місцях. Загалом було дві хвилі вибухів. Друга розпочалася, як і в Харкові, теж за північ. А ось так неподалік Дніпра палав один із збитих нашою ППО ворожий дрон. Начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, що росіяни тричі вночі атакували Очаків на Миколаївщині. На щастя, постраждалих немає. Тим часом російські війська продовжують нищити освітні заклади на Херсонщині. Ввечері окупанти скинули вибухівку з дронів на раніше зруйнований обстрілами навчальний заклад у Береславі. На місці влучання виникла пожежа. За даними голови ОВА Олександра Прокудіна, окупанти поцілили у житловий квартал населених пунктів області, зокрема пошкоджено дві багатоповерхівки та приватний будинок. Одна людина дістала поранення. Під Сімферополем у Криму було доволі гучно. Певно, що увесь час Великої війни туди вперше завітав капітан Грім. Він нищив російські іскандери. Принаймні так натякають українські військові. Зазначу, що Грім – це український оперативно-тактичний ракетний комплекс. Цікаво, що напередодні начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук офіційно заявив, що удари іскандерами з Криму почастішали, і це стало проблемою. Він сказав, цитую, «Наразі небезпека полягає насамперед у застосуванні ракетного озброєння з території тимчасово окупованого Криму. Це різні платформи, і, звісно, це платформа «Іскандер-М». Вона мобільна, пересувна, час на розгортання у неї невеликий, до 2 хвилин, час на згортання ще менший. Тому, відповідно, вони застосовують зараз саме балістику». Кінець цитати. А ще є дивний збіг. В розпабліках жалілися, що в Криму було гучно, і якраз в цей день в мережу злили відео, як щось там горить. Згодом повідомили, що це під Сімферополем палає склад. І також в Криму зночі велика пожежа. Про це свідчать карти НАСА. Це Первомайський район між селищами Відкрите і Сусаніне. Що знаходиться в цьому місці – невідомо. Ще невеликий осередок вогню було зафіксовано біля аеродрому Гвардійське. Міноборони РФ заявило про 4 ракети «Атакамс» по Криму. Кажуть, їх наче збила їхня ППО. При цьому російські воєнкори заявили аж про 15-17 ракет, що спростовує інформацію від російського Міноборони. Ви більше писали, що попри нібито роботу ППО, у ворожих телеграм-каналах закликали людей не підходити до касет, що не розірвалися. Також попросили дзвонити на 112 і оточили самотужки місце падіння засобу поразки радіусом у 200 метрів до приїзду екстрених служб. Вороги традиційно почали вихвалятися, що наче точки виходів виявили і по них уже, цитую, завдали удару. А український генштаб зберігає інформаційну тишу і не коментує.
Тим часом у повітряних силах заінтригували заявою про мис Чауда, звідки запускають шахеди. Зокрема, звідти минулої ночі по Україні випустили аж 24 БПЛА. Так от, на запитання журналістів про те, чи має Україна засоби для того, щоб дістатися до мису Чауда в Криму, речник повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш сказав, цитую, «Це секретна інформація. Єдине, що можу сказати, то це тільки те, що росіяни мають декілька місць запусків шахедів. Це Курська та Білгородська області. А також мис Чауда на півострові. При цьому окупанти чергують місця пусків, щоб заплутати українську протиповітряну оборону». Кінець цитати. А поки Росія продовжує тікати з Чорного моря та виводить звідти нові військові кораблі в Каспійське море, підтвердженням цього є супутникові знімки. Це зафіксувала російська військово-морська база «Каспійськ». Станом на 2 травня 2024 року в цю базу було переміщено із Чорного моря як мінімум один ракетний корвет «Туча» проєкту 22-800 «Каракурт», який є носієм крилатих ракет морського базування «Калібр». На цьому знімку також фігурують плаводиниці, які штатно входять до складу Каспійської флотилії. Три артилерійські кораблі проєкту 21-630 «Буян», два ракетні корверти проєкту 21-631 «Буян-М», носії ракет «Калібр», два сторожеві кораблі проєкту 11-661 «Гепард» та ракетний катер «Ступінець», котрий наразі єдиний носій П-15 «Терміт» в складі ВМФ РФ. До речі, після попередньої атаки на Джанкой на військовому аеродромі росіян зникли два радари. Аналіз супутникових знімків показує, вже немає мобільної станції радіолокації розвідки повітряних цілей 1Л-125Е і станція радіолокації «Терек». Чи були вони пошкоджені під час атаки, неясно. Водночас, як на знімках, зроблених до удару, так і на фотографіях, зроблених після нього, на своїй позиції залишається ще одна потенційна мета для ЗСУ – радіолокаційний комплекс «Небо-М». Російські пропагандисти пишуть, що перекривали Кримський міст і сподіваються, що у ЗСУ закінчаться атакамси і масованих ударів не буде, щонайменше до серпня. Причому цей же паблік повідомляє, що ракет цього разу було 15-17, хоч згодом і зменшив свою оцінку до 4 атакамсів. Ось що кажуть російські військові глядачі про це. Цитую. Судячи з активності розвідувальних структур НАТО, на цьому етапі триває підготовка до нових атак, які з ймовірністю покликані затьмарити інавгурацію та святкування Дня Перемоги. Три останні нальоти оперативно-тактичними ракетами «Атакамс» показали, що попри наявність сучасних протиракетних комплексів, є нюанси зі своєчасним виявленням мети пропуску. Особливо гострою є проблема при масованому ударі. Важливо зрозуміти, що удари по Криму та мосту будуть, підготовка йде повним ходом. А сидіти, склавши руки, це не найкраща витівка. Кінець цитати. Харків зустрічає Великдень на фоні прильотів. У мережі завірусилося відео, де на тлі пожежі харків'яни смажать шашлик. Дивіться. У нас тут пасочне настроєння, скоро буде праздник, шашлички. Тихо, мирно. І тут ззаді прильотик такий смачний. Все хорошо, відмічаємо. Головне шашличок. Все, Харків. Харків привітає. Все тихо і спокійно. Восточний. Та не все так насправді святково. Росіяни авіабомбами атакували середмістя Харкова по обіді. Попередньо відомо про двох поранених. Ой, ще раз. А це куди? Тож тут. Ой, ще тут. Нардепка Мар'яна Безугла обурилася масованим святкуванням Пасхи. На своїй сторінці у Фейсбук вона написала, цитую, «Деякі люди вважають прийнятним демонструвати Пасхи та домашній затишок у цей час. Чому мобілізований воїн має бачити, як випекли Пасху в себе в тилу у всіх ракурсах? Коли знайомі військові приїжджають в Київ, то часто скаржаться». Кінець цитати. Тим часом на Київщині кілометрові черги до храмів. Дивіться, зібралися тисячі людей.
А ще сьогодні на Великдень зазвучали дзвони Софії Київської, зокрема Ідвін Мазепи, який в 1705-1709 роках чув український гетьман. Послухайте і ви. Освячували великодні наїдки сьогодні і в Одесі. Там місцевий священник раз і назавжди заявив: Одеса – це Україна. Прошу подивитись. Хто сказав, що Одеса – це руський мір? Руський мір! Україна! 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 Христос воскрес! Та от поліцейська з Одеси потрапила у скандал. Вона записала відео, в якому каже, що не хоче охороняти церкву, куди вже може прилетіти. От всім хіхенькі-хахенькі, а мені ні хіхенькі, ні хахенькі. Мені ту церкву охороняють, там сіли чоловік 30. Ну прилетів туди, що? Нічого страшного. Значить, не мінус 100 чоловік, це всього лише мінус 30, лол, чел. Певно, вона вже нікого більше не охоронятиме та поліцейську форму вже ніколи не одягне. Та от поки офіційного коментаря стосовно своєї співробітниці поліція Одеси не надавала. А ось так святкують військові на фронті. Відео оприлюднила Держприкордонслужба України. В описі додали: спочатку ці воїни б'ють ворога, а потім крашенки. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ага, Юра! Так? Давайте, давай. Та бей нормально. Загалом українці святкують уже третій Великдень в умовах повномасштабної війни. Наші захисники не забувають про святкові традиції. Галицькі десантники 80-ї бригади розписують писанки у бліндажах під Бахмутом. А воїни 63-ї окремої механізованої бригади зняли відео, прямо майстер-клас, як в польових умовах із жменею цибулевого лушпиння зробити традиційні пасхальні яйця. А ще показали, як за допомогою фарб вимальовують на писанках шеврон своєї бригади. У Михайлівському Золотоверховому соборі Епіфаній провів святкове богослужіння, була й онлайн-трансляція, тож всі, хто не потрапив до храму, можуть подивитися її у записі. Вселенський патріарх Варфоломій і пропонує Україні та Росії провести обмін всіх на всіх на честь Пасхи. Під час літургії духовний лідер православ'я додав, що продовжує молитися за справедливий мир в Україні. Тим часом у тіктоці завірусилося кумедне відео про освячення на Великдень. Українці не втрачають гумору і під час війни. Гляньте. Христос воскрес! Поприскайте на нас! Воістину воскрес! Можна трохи? Менше трохи. Ложки на нас. Ну я ж бачу, що ви вже просто прикалуєтесь. Спомагати на нього. Немає такої традиції. Ну немає. Я пішу до вас в церкву, не прийду. Є така традиція. Як це? Я і сам придумав, тільки що. Повезло вам. Сімба. А як ви відсвяткували Великдень? Напишіть у коментарях найтепліший ваш спогад із святкування цього великого свята. Сподіваємось, ця Пасха остання воєнна. І вже за рік до церкви підуть люди у вільній, мирній, незалежній та цілісній Україні. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин». З вами була Ангеліна Швець. Поставте лайк цьому відео та залишайтеся з нами. До зустрічі!